У Палаці культури і мистецтв захисниці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади провели з юними мукачевцями майстер-клас з виготовлення сувенірних магнітів із зображенням шевронів 128-ї бригади. Ідея виникла, тому що ми бачимо, відчуваємо підтримку місцевого населення. Вони дуже допомагають і морально підтримують, і своїми діями дуже добре допомагають бійцям нашої 128-ї бригади. Ідея створення шеврона магніта у нас виникла саме на війні, тому що до нас приїжджає багато іноземних журналістів, іноземні делегації, і ми не можемо відпустити гостей чисто по-закарпатськи без подарунків. А де брати подарунки на війні? Ми почали створювати самі. Ліпили, от зробили такі форми, заливаємо їх, розмальовуємо, звільні від служби час, звісно. І у нас є свій, власний ексклюзивний подарунок. Тому ми вирішили з дітьми теж такі вироби зробити, щоб люди могли придбати і тим самим коштами допомогти нашій бригаді. Творчий процес наші захисниці доповнили цікавою розповіддю про те, що символізують зображення на шевроні. Зокрема, розповіли, що на емблемі закодована назва «Закарпатська бригада», адже літера «Т» – це міжнародна назва Закарпатської області – Транскарпесія. Ще один стилізований знак гірської піхоти на емблемі – рідкісна гірська квітка «Едельвейс», що символізує мужність та героїзм, з яким наші військові захищають батьківщину та всіх українців. Символічними є і дві бартки – традиційні гуцульські топірці та сірий і темно-сірі кольори, які символізують гірську піхоту. З благодійною метою прийнято рішення про те, що кожен бажаючий може придбати магніт як сувенір для себе або своїх друзів чи рідних.